день з новинами п'ятниці, 12 червня, в студії Анна Паукова. Стисло про головне. За мить, в деталі, за хвилину. Діагностика за новим методом. Першу партію тест-системи ми отримали на минулій неділі, дуже швидко її відробили. У Кривому Розі провели понад 2500 обстежень на ковід і ФА-тестами. Захист для медиків. Це дуже велика допомога в оказанні захисту наших сотрудників. Фахівці лабораторного центру отримали нову партію благодійної допомоги. Підстрелив юнака. Працівники Нацполіції Кривого Рогу приховували дані відомості майже рік. Слідчі ДБР сьогодні повідомили про підозру колишньому оперуповноваженому. Про епідситуацію в місті на сьогодні з діагнозом COVID-19 у Кривому Розі 11 пацієнтів. Продовжують лікування і троє мешканців П'ятихатського району. За минулу добу нових випадків захворювання в місті не зареєстровано. Удужав ще один пацієнт, 9 у важкому стані, з них 5 у реанімації. Двоє підключені до апарату ШВЛ. Під амбулаторним наглядом сімейних лікарів зі встановленим діагнозом 5 криворіжців. У них захворювання проходить без погіршення самопочуття. За час карантину в місті вже проведено понад 33 тисячі швидких тестів. Що таке ІФА-тести, сьогодні знає більшість. Нові дослідження методом імуноферментного аналізу визначають антитіла до коронавірусу. У місті вони проводяться в лабораторіях поліклініки номер 5 та центру СНІД. За інформацією міського управління охорони здоров'я, в Кривому Розі зроблено майже 2,5 тисячі обстежень. Як працює ІФА і хто може пройти тестування – дивіться в сюжеті. На даний момент в Україні існує 4 методики діагностування коронавірусу – швидкі тести, метод ПЛР, ІХЛА та ІФА-тестування. Використання ІФА-тестів запроваджене наказом МОЗ наприкінці травня, а вже з початку червня такі дослідження почали робити по всій Україні. ІФА або імуноферментний аналіз виявляє наявність антитіл, які виробляє організм, уражений вірусом. Метод ІФА визначає імуноглобуліни двох типів – М і G. Якщо виявляється М, то це свідчить про гострий процес захворювання. Якщо G, то людина перехворіла або інфікувалася вірусом і її організм виробив антитіла до ковід. В течение 5-7 до 10 днів появляються імуноглобуліни М. І вже буквально через 2 тижні, у деяких через 3 тижні, появляються імуноглобуліни G. В любом случае, если у человека выявлены иммуноглобулины М, даже если у него нету никакой клинической симптоматики, человек в этот момент считается, ну, больным. Это острая фаза заболевания. Просто некоторые болеют действительно с клиническими проявлениями, а некоторые болеют бессимптомно. Для ІФА-тестування необхідні лабораторні умови та спеціальне обладнання. Аналізують сироватку крові, а не саму кров, як у випадку з експрес-тестами. І на матеріали мазків, як при ПЛР-дослідженні. ІФА більш точний, ніж метод швидких тестів, та не такий дороговартісний, як ПЛР. Для відбору людей первично позитивних використовуються як швидкі тести, так і ІФА, і ІХЛА. І вже ті, у кого скринінговий етап позитивний, у них только отбирают материал для того, чтобы подтвердить методом ПЦР. Ну, это дабы снизить и экономическую нагрузку, поскольку дороже тест-системы стоят. Это также, чтобы снизить нагрузку на персонал и на оборудование. Першу партію ІФА-тестів місто отримало минулого тижня. Серед перших протестували медпрацівників та поліцейських. Первую партию тест-систем мы получили на прошлой неделе и очень быстро ее отработали. Сейчас мы ждем поступления следующих тест-систем. И, естественно, сразу приступим к работе. Мы готовы, в принципе, включиться в работу, только заходят тест-системы. Чи потрібне людині лабораторне дослідження, визначає сімейний лікар, беручи до уваги симптоми. Утім, щоб остаточно підтвердити діагноз COVID-19, все одно доведеться робити ПЛР-дослідження. Олена Мухіна, Володимир Нестор, «Цей день». Пом'якшення карантину не означає його скасування. На цьому наголосив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. 2 дні поспіль в Україні фіксують антирекорди нових випадків коронавірусної інфекції. В МОЗ наполягають на необхідності дотримання карантинних вимог. За 11 днів в місті Києві заповненість ліжок збільшилась з 35 до 46%. Тобто на 11% за 11 днів. Це кількість ліжок, яке було передбачено для COVID-19. У нас кожного дня росте госпіталізація.
Як зазначив Максим Степанов, уряд обіцяє виділити додаткові кошти для фонду соціального страхування на державні виплати медикам, які хворіють на коронавірус, або родичам померлих від ковід медпрацівників. Це захворювання було внесено до переліку професійних хвороб. Якщо є захворювання, професійне захворювання медичного працівника від COVID-19, виплати його до 630 тисяч гривень в залежності від ступеня втрати працездатності або від, якщо була встановлена інвалідність. Також передбачені кошти, які виплачуються сім'ям загиблих медичних працівників. Вони складають 1 576 000 гривень. На запитання про контроль дотримання громадянами вимог самоізоляції міністр відповів. Запитання контролюється безпосередньо Національною поліцією, воно не відноситься до Міністерства охорони здоров'я, до компетенції, в тому числі через додаток «Дій вдома». Загальна кількість порушень за весь час – більше 2200 порушень і відповідні штрафи накладаються Національної поліції 4,3 мільйона гривень. Вікторія Добровольська, «Цей день». Захист медпрацівників, а відтак і їхня спроможність протистояти пандемії – питання номер один для міста. Коштом бюджету і благодійних організацій вдається забезпечити усім необхідним лікарів, медсестер, а також працівників лабораторного центру. Захисна амуніція для медиків. Відсьогодні в арсеналі фахівців міського лабораторного центру ще півсотні спеціальних засобів індивідуального захисту. Його передав закладу фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». Це средства індивідуальної защити, дійсно, нам зараз необхідні, тому що працює в місті єдинственна лабораторія ПЦР, обслідування хворих на COVID-19 і обслідування методом ІФА. Поэтому эти средства необходимы, работают сотрудники в две смены, поэтому это очень большая помощь в оказании защиты наших сотрудников при проведении данных исследований. Впродовж останніх днів статистика захворюваності на COVID-19 в Україні антирекордна. У той же час в Кривому Розі нових випадків зафіксовано не було. Проте таке затишшя медиків не розслабляє. Робота триває, тож партія захисної амуніції дійсно не зайва, кажуть у лабораторному центрі. Благодійники ж обіцяють тримати руку на пульсі, аби не допустити прогалин у захисті медпрацівників. Насколько говорит статистика, сейчас идет уменьшение количества заболевших, но тем не менее лабораторный центр работает ежедневно. Его сотрудники проводят максимальное количество тестов, и хочется сегодня сказать огромное спасибо всем нашим криворожским медикам за их работу. А наша помощь медицинским работникам Кривбаса, конечно, будет продолжена, и я уверен, мы все вместе пройдем достойно и справимся с этой проблемой. Олег Хендриксон, Костянтин Сологуб, «Цей день». Пробне ЗНО на старті. Вже цього понеділка майбутні абітурієнти, що вирішили перевірити свої знання напередодні основної сесії, складатимуть пробне тестування з української мови та літератури. 17 червня – з інших предметів. В умовах адаптивного карантину цьогорічна пробна сесія матиме особливості. Як готові пункти тестування до прийому учасників ЗНО – дивіться в сюжеті. З перенесенням дат, але за традиційним сценарієм. Тестування проходитимуть по всій Україні. На порозі – пробне оцінювання знань вступників. Ми підготували 20 пунктів пробного тестування. В перший день, 15 червня, буде проходити 3804 учасники, а 17 червня – 3508 учасників. Підготовка пунктів тестування у місті в самому розпалі. Обробляються дезінфікуючими засобами поверхні, стільці, парти, санітарні кімнати. Буде забезпечено чергування двох медичних працівників. Весь персонал пройшов обстеження на коронавірусну інфекцію. Результати маємо негативні, тому ті люди, які будуть залучені до проведення пробного ЗНО, саме зараз мова йде про це, будуть готові провести його в належному вигляді, в безпеці. Відповідальні за підготовку запевняють, усі вимоги МОЗ у кожному пункті тестування будуть виконані.
міською нашою владою і наша комісія міська дуже активно працюють в тому плані, щоб чим можна допомогти з резервного фонду міста. Так, нам на кожен пункт тестування виділено маски для персоналу, рукавички з Дніпропетровського регіонального центру, надійшли антисептики, мило рідке, паперові рушники, кульки для сміття, всі таблетки необхідні для ДЕС Розчину з тим, щоб обробити всі приміщення. Аби сісти на своє місце в аудиторії, кожен учасник тестування має пройти термометрію. Така ж вимога і до персоналу. Безконтактними термометрами буде вимірено температуру. Постановою головного санітарного лікаря передбачено у разі, якщо вона перевищує 37,2, як персонал не допускається до виконання службових обов'язків, так і учасник не допускається. Не потрапив до аудиторії, отримав зошит на руки. На основній сесії все буде складніше. Якщо це відбудеться на основну сесію, потрібно в цей же день буде звернутися до сімейного лікаря, отримати медичну довідку, бо саме медична довідка буде підставою для реєстрації на додаткову сесію. Масочний режим, соціальна дистанція, правила допуску до участі прості. Головна ж перепустка – це паспорт і запрошення. Кожна аудиторія розрахована на 15 учасників. Відстань між партами не менше, ніж 1 метр 20 сантиметрів. Кожен має свій стілець, свою парту. І рекомендую не брати з собою навушники, мобільні телефони, будь-які смарт-годинники, гаджети. Враховуючи той час, що забирає ще на виміряння температури, допуск до пункту на півгодини збільшено. Розпочнеться допуск о 9:45, припиниться о 10:50. Саме тестування розпочнеться об 11 годині. Яна Чоботаренко, Володимир Нестор. Цей день. Сьогодні слідчі територіального управління Державного бюро розслідувань повідомили про підозру колишньому оперуповноваженому Криворізького відділу поліції, який на час скоєння кримінального правопорушення обіймав посаду працівника сектора превенції. Про це повідомляє прес-служба ДБР. Поліцейський підозрюється в умисному завданні тяжких тілесних ушкоджень та перевищенні влади або службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. У разі доведення вини йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. У серпні 2018 року двоє працівників поліції необґрунтовано звинуватили двох неповнолітніх у незаконному зберіганні та придбанні наркотичних речовин. Через це підлітки почали втікати від правоохоронців. Під час втечі один з потерпілих впав на землю, а поліцейський, який його наздогнав, здійснив 2 постріли у нього. Внаслідок цього 17-річний потерпілий отримав вогнепально-кульове проникаюче поранення грудної клітини, яке за висновками судово-медичної експертизи відноситься до тяжких тілесних ушкоджень. Куля до сих пір знаходиться у легенях потерпілого. Працівники Нацполіції Кривого Рогу приховували дані відомості майже рік і лише у серпні 2019 року розпочали розслідування за даним фактом. Крім того, вказане кримінальне провадження до квітня поточного року розслідував орган поліції, у якому працював підозрюваний, і фактично досудове розслідування у ньому не проводилось. У квітні 2020 року, після надходження матеріалів цього кримінального провадження до територіального управління ДБР, досудове розслідування було активізовано та менш ніж за 2 місяці слідчі Держбюро розслідувань зібрали необхідну доказову базу для притягнення винного до відповідальності. Цей день триває. Далі в нашому випуску. Тенісний корт в мікрорайоні «Мрії». 3,5 тисячі проголосувало за те, щоб площадки бити. Сьогодні на Східному презентували реалізований проєкт громадського бюджету. «Здай кров для країни». Ми знаємо, що є потреба постійно в донорській крові. Нацгвардійці частини 3011 підтримали донорську акцію. На фініші. Забезпечує не лише санітарне благополуччя населення, а також надійне водовідведення каналізаційних стоків. В Сексаганському районі завершується реконструкція колектора. Тенісний корт в мікрорайоні «Мрії». Так назвала авторка проєкт громадського бюджету, який сьогодні презентували мешканцям. Про великий теніс на Східному. Далі. На Східному 2 та 3 живуть понад 20 тисяч дітей та підлітків. Для занять спортом у них уже є умови. База серйозна, аж 5 майданчиків – тренажерний, дитячий, волейбольний, баскетбольний та футбольний. Бракувало лише тенісного корту. Проєкт «Переможець міського бюджету – громадський бюджет» закрив цю прогалину.
Общественный бюджет в нашем городе действует. И сегодня открывается такая прекрасная теннисная площадка для большого тенниса, для наших криворожан. Люди изъявили желание, чтобы была такая площадка, и почти 3500 проголосовало за то, чтобы площадке быть. В добрый путь, рядом футбольная площадка, баскетбольная, игровые площадки, и город развивается. Мер міста подякував авторці проєкту громадського бюджету з будівництва тенісного корту за ініціативу на користь громаді мікрорайону. Спасибо Світлані Хватовій, яка займається цими площадками, і от якраз ініціатор такої прекрасної тенісної площадки для великого тенісу. На новому майданчику покриття з полімерної трави, є тренувальна стінка, а навколо антивандальне огородження. Є тут де і відпочити та слідкувати за тенісними баталіями. Мы участвовали уже третий раз в громадском бюджете. Первый наш проект – это площадка для выгула собак, второй проект – футбольное поле, и третий проект – это теннисный корт. Мы обсуждали этот проект в нашей группе «Громада Схидного». Когда выбирали направление, которое бы мы хотели еще спортивное развивать, то большинство жителей приняли решение, что будем подавать проект «Теннисный корт». Партнером проекта выступил «Зеленый центр Бетинвест», который помог нам реализовать этот проект. Автори проєкту будівництва тенісного корту розраховують, що сюди приходитимуть і діти, і дорослі мешканці мікрорайону. І це місце залюбки обиратимуть як для активного проведення дозвілля, так і для занять спортом. Это самое лучшее, что прошло за последние, я даже не знаю, я горд за свой район. Я думаю, детки сюда будут приходить играть, и это прекрасно вообще, что у нас есть муниципальный корт, и мы можем с удовольствием тут проводить время. Перший удар ракеткою по м'ячу. Старт новій спортивній споруді дали криворізькі спортсмени показовими виступами. Валерій Кожухар, Олег Каплій, «Цей день». Цієї неділі в усьому світі Міжнародний день донора. Міська станція переливання крові відзначатиме його в новому статусі як самостійний підрозділ. 15 тисяч самостільки донорів щороку приймають у закладі. Сьогодні зустрічали чергових добровільних рятівників, серед них і нацгвардійці військової частини 3011. Більше донорів, більше врятованих життів. З таким переконанням колектив міської станції переливання крові зустрічає Міжнародний день донора. Після реорганізації у статусі Криворізького підрозділу обласної станції переливання крові. 8 тисяч літрів – такий тут щорічний обсяг компонентів донорської крові. Потреба у них постійна. Жінки народжують. ДТП трапляються, військові теж потребують допомоги, онкохворі, при хірургічних втручаннях завжди є потреба в крові. Ми випускаємо більше 20 компонентів донорської крові. «Здай кров для країни» – таке гасло цього дня. Серед тих, хто відгукнувся сьогодні – представники підприємств, надзвичайники, поліцейські та військові. Вже не вперше тут з доброчинною метою – нацгвардійці. Ми знаємо, що є потреба постійно в донорській крові, а зараз після послаблення жорстких карантинних обмежень, тим паче, є дуже велика потреба. І ми вирішили не залишатися осторонь цієї проблеми, долучитися і допомогти так, як ми це можемо зробити. Це наш обов'язок – здати кров, допомогти ближньому тим, чим ми можемо. Не знаючи цього адресату, кому ця кров потрібна, але ми чим можемо, тим допомагаємо. Денис Лагутін – боєць строкової служби. В числі перших відгукнувся на пропозицію допомогти. Здавав вже не перший раз. Раніше здавав у 2018 році у місті Дніпрі. По сімейним обставинам здавав, сподобалось. Я не знаю, чи буде під час служби часто виникати така можливість, але після служби так буду продовжувати. Щорічно станція забезпечує донорською кров'ю майже 130 тисяч людей. Донорам тут завжди раді і запрошують поділитися кров'ю здорових людей від 18 до 60 років та з вагою понад 50 кілограмів. Перед кроводачею кожен пацієнт проходить ретельне лабораторне і клінічне обстеження. Йому визначають групу крові, резус, рівень білірубіну, АЛТ, потім його кров підлягає обстеженню на гемотрансмісивні інфекції. У нас всі умови для того, щоб він здав свою кров в безпечних умовах.
На сьогодні в області майже 9 тисяч почесних донорів. Це люди, що відвідали станції переливання щонайменше 40 разів і в кожному випадку здавали 450 мл крові. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день. Цього тижня урядовою постановою затверджені обсяги обов'язкового забезпечення закладів охорони здоров'я донорською кров'ю, її компонентами і препаратами на 2020 рік. У МОЗ прогнозують, таке рішення зніме гостроту проблеми нестачі препаратів крові. Врегульовано питання щодо забезпечення донорською кров'ю в Україні. Це стосується закладів охорони здоров'я, як загальних закладів охорони здоров'я, так і закладів, які знаходяться в структурі Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони. Прийняття цього акту гарантує забезпечення донорської крові всім без виключення громадянам нашої країни. Добігає кінця ремонт каналізаційного колектора в Сексаганському районі. Проєкт реалізовує міське управління екології. Вже прокладені нові труби, стійкі до перепадів температури. На черзі завершальний етап робіт. І більше про це в сюжеті. Триває ремонт автодороги від мікрорайону Сонячний до вулиці Спаської. За проєктом було вирішено винести за межі проїжджої частини напірний каналізаційний колектор. Нині ці роботи вже на фініші. Схвальну оцінку такому рішенню дають екологи. Реконструкція цього напірного каналізаційного колектору забезпечує не лише санітарне благополуччя населення, а також надійне водовідведення каналізаційних стоків однієї з найбільш густонаселених частин нашого міста. Це близько 182 тисяч чоловік. Тобто він охоплює мікрорайон Сексаганський, Східний, Гірницький та мікрорайон Сонячний. Фінансується реконструкція колектора з міського бюджету, а саме за рахунок коштів фонду охорони навколишнього природного середовища. Проєктом передбачено перекладання напірної каналізації від каналізаційних насосних станцій номер 46, 60 та 61. Паралельно із ремонтом проспекту наші фахівці виконують заміни важливих комунікацій за рахунок міського бюджету. Збудували новий колектор, який тепер винесений за межі проїжджої частини, проклали нові пластикові труби діаметром 400 мм, загальна протяжність обох ниток близько 700 метрів. Основні роботи вже виконані, звітують на підприємстві. Залишилося лише побудувати колодязі. Олена Мухіна, Костянтин Сологуб. Цей день. На цьому все. З вами була Анна Паукова. Гарних вихідних і позитивних думок бажаємо глядачам Рудани. Бережіть себе і тих, кого любите.